Вірні Української греко-католицької церкви з німецького Гановера подарували шпиталю Шептицького другий автомобіль швидкої допомоги. Чин освячення звершив єпископ, помічник Львівської архієпархії владика Володимир Груца. Христос воскрес із І ось ця допомога, яку ви привезли, напевно, буде допомагати зцілювати людське тіло, але водночас буде давати такої сили, внутрішньої мотивації, що ми не є самі на цій дорозі. Гроші на авто вдалося зібрати парафії святого Володимира з Гановера. З благословення та за підтримки пароха отця Романа Максимцєва. Доправила карету швидкої до Львова дружина отця Романа Марія Максимцєв. Разом з нею прибула делегація німецьких лікарів, які розвивають співпрацю зі шпиталем Шептицького. Ми в нашій Українській греко-католицькій церкві в місті Гановері маємо дуже багато акцій, і багато хто знає з німецької сторони теж про нашу активність, про нашу діяльність. І через це ми отримали досить, можна сказати, великі кошти, фінансову підтримку. І за допомогою цього ми придбали, це вже третя швидка наша, друга, яку ми даруємо лікарні Шептицькій. За допомогою лікарні, яка називається Фредерікін, Штіфт, ми придбали теж багато різних медичних засобів. Завдяки активності парафіян, які допомагають Україні з 2013 року, вдалося купити третю швидку, з яких вже другу передають для шпиталю Шептицького. В автомобіль вмонтовано всі прилади, необхідні для повноцінного функціонування карети швидкої допомоги. Маємо в нас підрозділ невідкладної медичної допомоги і, відповідно, мати надійний транспорт, який може в будь-який час бути готовим до виїзду, належно бути укомплектованим для надання невідкладної медичної допомоги. Це є вкрай важливо. Шпиталь Шептицького також відкриває першу свою філію і в іншому місті. І, відповідно, також існує потреба для того, щоб збільшити наш автопарк автомобілів швидкої допомоги. Сьогодні, завдяки також старанням нашої греко-католицької парафії в місті Гановер, нам вдалося отримати цей автомобіль і, відповідно, підсилити нашу технічну складову. Дуже вдячні, бо все, що ми бачимо, це дуже якісне, в дуже доброму стані. Очевидно, зможемо добре і послужити людям, які цього потребуватимуть.